Через війну охоплення вакцинацією від інфекційних хвороб, як дітей, так і дорослих, суттєво знизилося. Аби мінімізувати ризик поширення небезпечних недугів, медики привертають увагу до імунізації щороку протягом тижня у кінці квітня. За останні місяці мільйони українців покинули свої домівки і опинилися в невизначеності. І це означає, що тисячам, в першу чергу, дітей по всій Україні не отримали життєво важливих доз вакцинації, які б захистили б від поліоміеліту, кору, дифтерії або інших інфекційних захворювань. Кір, краснуха, епідемічний паротит, поліоміеліт, дифтерія, кашлюк можуть швидко поширюватися і загрожувати як дітям, так і дорослим. Тому саме імунізація є одним із найбільш успішних і економічно ефективніших профілактичних заходів. Дві масові вакцинальні кампанії активно функціонують у Закарпатті від COVID-19 та поліоміеліту. Так, починаючи від лютого 2021 року, понад 812 тисяч щеплень від коронавірусу, 13% з яких виконано після 24 лютого минулого року. Проте медики б'ють на сполох. COVID нікуди не зник, а темпи вакцинації суттєво знизилися через війну та міграцію населення. Особа може вважатися захищеною від важкого перебігу ковіду, якщо вона має так званий первинний вакцинальний комплекс, якщо вона має дві дози дводозної вакцини або одну дозу однодозну, як до прикладу Дженсонс, і має перший бустер, тоді ми вважаємо, що така людина має достатнього захисту для того, щоб перебіг її хвороби був середній, легкий і дозволяє уникнути ускладнень і летальних випадків. Майже 275 тисяч краян залишаються нещепленими від коронавірусу, попри те, що вакцин досталь. Лікарі нагадують, варто надолужити, адже досі люди помирають від цієї інфекції. 1336 випадків, з них 323 діток. На жаль, 43 пацієнти з COVID-19 цього року померли. Пандемія COVID-19 наразі має виражений сезонний характер. Ми фіксуємо два підйоми захворюваності різної інтенсивності, які залежать від генотипу циркулюючого вірусу, зазвичай осінньо-весняний період. Найбільше знаходиться на стаціонарному лікуванні, це у двох лікарнях, це обласна клінічна інфекційна лікарня і центр легеневих хвороб. На сьогодні також досить багато хворих, це у Берегівській районній лікарні і Свалявській. Окрема увага не менш небезпечному поліоміеліту. У краї триває кампанія, адже багато дітей ще не щеплені. І протягом тижня здоров'я працюватимуть точки імунізації спільно з ЮНІСЕФ. А загалом роботу під гаслом «Закарпаття вільне від поліоміеліту» активізували минулого року. Виконано майже 13 тисяч щеплень. Разом з тим, під час останньої верифікації, котра відбулася в квітні місяці, у нас залишається невакцинованим 4629 осіб вікової групи з 2022 по 2017 рік народження. Ми розуміємо, що це діти потенційно, які можуть входити в групу ризику щодо інфікування поліоміелітом. І, відповідно, це становить 7% всіх дітей зазначеної вікової групи. Це є досить багато. Підняли питання вакцинації від гепатиту та правця. Особлива увага до щеплення дітей та військових. Загалом у краї з початку року зафіксовано 755 випадків інфекційних хвороб, це крім ковіду та ГРВІ. Медики кажуть, ситуація під контролем, але це на 41% більше, ніж минулого року. 10 з гаком відсотків від усіх інфекцій припадає на вакцину керовані хвороби і тенденція до зростання. Майже 10 разів зростає. Значить, в цьому році в нас виявлені 4 випадки кашлюка і аж 77 випадків епідпаротиту. Тут дуже серйозний цей рівень захворюваності епідпаротитом, і захворювання не легке. З цих усіх 77 випадків майже 70% становлять діти. Також 24 випадки епідпаротиту серед дорослих. Сотні років вакцини рятують життя у всьому світі, тому лікарі закликають бути свідомими і активними у своєму виборі. Наразі в Закарпатті функціонує 300 пунктів щеплення, а на вихідних розгорнуть додаткові. Нагадую, що вакцинація не може ослабити імунну систему, а навпаки, при наявності хронічних захворювань полегшить перебіг, особливо у тих хворих, які мають хронічні захворювання. Тиждень імунізації має на меті привернути увагу, аби об'єднати зусилля медиків та громадськості у боротьбі за здорову націю.